На Волині троє ділків збиралися заробити на перевезенні призовників через прикордонний пост шляхом підкупу правоохоронців. Про це повідомили у Департаменті внутрішньої безпеки Національної поліції України. Так, правоохоронці затримали трьох киян. Вони сподівалися робити, так би мовити, бізнес із відома своїх людей серед прикордонників. Із цією метою зловмисники спробували підкупити інспектора прикордонної служби «Ягодин», запропонувавши йому 6 тисяч доларів США за трьох нелегалів. У селі Ремачі киян затримали відразу після передачі ними хабаря прикордонникові.